проводимо двічі на рік. На початку весняного сезону та весняно-літнього. Та на початку осінньо-зимового сезону. Змінюється погода і наша шкіра, наше волосся, і наш настрій потребує змін. З нами експерти з огляду за шкіру, які будуть говорити про те, що треба змінити у щоденному б'юті-догляді. І поговоримо вперше на б'юті-бранчі, ми поговоримо про те, як за допомогою естетичної антиейдж-стоматології можна вирішити проблеми, пов'язані із віковими змінами на обличчі.